Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні ми виходимо у дещо скороченому форматі. У нас не буде тут двох гостей, які сперечаються з приводу якоїсь актуальної теми. Ну, частково тому, що другу сторону на сьогоднішню тему нам дуже складно було б запросити, тому що це керівники вищого державного рангу, вони знаходяться в Києві. А тема сьогоднішньої розмови – ситуація на заводі, котрий донедавна називався заводом імені 61-го комунара. Нині це державне підприємство «Миколаївський суднобудівний завод». У нас в гостях голова профкому цього підприємства Микола Головченко. Я вас вітаю. Отже, будь ласка, Микола Якович, із чим, так би мовити, увійшли в Новий рік працівники заводу? Борги не зменшились. Значить, в Новий рік ми... На жаль, війшли ще більшими боргами. На сьогоднішній день заборгованість перед працівниками звільненими складає понад 65 мільйонів гривень. Перед робітниками заводу з листопада 2014 року і складає заборгованість понад більше 50 мільйонів гривень. А перед звільненими з травня місяця 2014 року, деякі вже повмирали, не дождались свою заборгованість по зарплаті. Ситуація на підприємстві, можна сказати так м'яко, складна. Завод працює в двохдневному режимі. Два дні на тиждень. Да, два дні в неділю. От зараз до 9 числа канікули об'явили у нас. Ну, з боку і Кабінету міністрів України, і Укрборонпрому, як собственника підприємства, крім обіцянок, нічого немає. Більш того, обіцянки були Кабміна до 25 грудня, да, прийняти рішення по виплаті заборгованості по заробітній платі, на обіцянки так і залишились обіцянки. Ну, цікава історія про відносини між представниками, ну, між керівником уряду і одним з його, начебто, підлеглих, генеральним директором державного концерну «Укроборонпром». 25 числа борги не погашені, 27-го на засіданні Кабінету міністрів Володимир Гройсман вимагає відставки керівника «Укроборонпрому» Романа Романова. Проходить інформація, що начебто Романов ще раніше написав заяву на звільнення, потім коментар Романова, що він цього не робив. І тиша, так? Так, да, повна тишина. От, ну, у нас тут я взяв цілий ряд документів, які були після наших акцій, як під Кабінетом міністрів, там ми проводили її два рази. От, після 25-го, де були представники трудового колективу, в Кабінеті міністрів, от, а обіцянки так і залишились обіцянками на сьогоднішній день. От, хоча Кабінету міністрів питання недобудованого ракетного крейсеру, вроді би, там... Там дуже цікава відповідь була від Міністерства оборони, так? До нього зверталися щодо повернення боргів за обслуговування крейсера, котрий, наскільки нам всім було відомо, є на балансі Міністерства оборони, так? Ну, вони відкрещуються від цього, тому що останній, крайній раз було прийнято рішення, і з 2015 року Кабінет міністрів, точніше Міністерство оборони, заявили, що це не їхні обов'язки, що вони контракт з заводом не заключали. Через це вони ніякого відношення до цього крейсеру не мають. Тобто це вже через кілька місяців після того, як почалася заборгованість, да, на підприємстві. А не платили вони з 15-го року? Так, да, з 15-го року по сьогоднішній час ні копійки з Міністерства оборони на цей. Ми продовжимо за кілька хвилин. Я зараз запропоную відеосюжет. Ну, це так здебільшого вирізка з програми, яку ми робили ще у серпні 2017 року, кілька місяців тому. Доволі багато було подій.
безпосередньо в серпні, пов'язаних із заводом, зустрічалися представники колективу і Микола Якович, в тому числі з прем'єр-міністром, коли той був у Миколаєві. Потім була велика зустріч з керівниками області та керівником «Укроборонпрому» Романом Романовим. Багато було там і відвертих розмов, суперечок і обіцянок. Відтоді, як бачимо, нічого не змінилось, але сюжет скоріше про те, в принципі, як ставляться представники нашої влади до проблеми підприємства і наскільки вони обізнані у суднобудівних і кораблебудівних питаннях. Будь ласка. Знаете, что многие предприятия либо не имеют возможности отремонтировать, либо на сегодняшний день они имеют как бы, ну, чуть-чуть другой профиль работы, либо находятся в другом виде собственности. И на сегодняшний день военно-морской флот Украины может рассчитывать только на 61-й завод «Коммунары». Цікаво, чому ж тоді замовлення на ремонт, наприклад, нашого флагмана, фрегата «Гетьман Сагайдачний», торік отримав завод президента України Петра Порошенка, тоді «Ленінська кузня». А виконували замовлення в Чорноморську, колишній Іллічівськ Одеської області. Власне, чому не в Києві, зрозуміло. Корабель туди фізично не міг би дістатися, жоден шлюз на такі розміри не розрахований. Але чому профільний миколаївський завод не підійшов? На котрий, каже керівник «Укроборонпрому», одна надія. Інший дисонанс. Ось що говорить прем'єр-міністр про можливість продажу багатостраждального недобудованого корабля. Такий варіант заробітку грошей для заводу озвучувався на початку цього року. Щодо тиску на уряд, щодо продажу корвету, який будується. І я коли почав вникати в це питання, тобто дати дозвіл на продаж, я вважаю, що це питання дозволу на продаж носить абсолютно корупційні ризики. Більше того, я вважаю, що у нас можуть бути проблеми з тим, що невідомо, яка країна чи може заявитись на купівлю цього бойового корабля. Навіть не зрозуміло спочатку, що саме прем'єр називає бойовим кораблем. Недобудований крейсер на заводі імені 61-го комунара, котрий стовбичить біля причалу 27 років. Чи, як він висловився, корвет, який будується, але на Чорноморському суднобудівному заводі. Обидва дійсно бойові. Мабуть, керівник уряду країни, в якій будівництво єдиного нового корабля вилилося в довгий буд, мав би знати певні подробиці. Інакше виникають питання щодо зацікавленості держави в існуванні власного флоту. Але зараз не про те мова. Прем'єр називає неприпустимими навіть розмови про продаж крейсера. А це коментар його начебто підлеглого. Вы знаете, что мы хотели сделать там производственные процессы и с тем судном, который находится сейчас на территории завода. Вплоть до того, что там до слухов дошло, и знаете, это ну, информационные атаки. Вплоть до того, что там, знаете, этот корабль может продаться там, или уйти русским, там, или может быть это. Ну, представляете, уровень маразма какой доходит и какого обсуждения. Но все присутствующие здесь улыбнулись сейчас. Роман Романов процитував документ, з яким щойно звернувся до Кабінету міністрів. Там міститься прохання погасити борги Міністерства оборони перед заводом за утримання крейсера. Нагадаю, ці кошти повністю покривають заборгованість із зарплати. А Олексій Савченко, згадавши про недоброзичливців і ворогів, котрі поширюють чутки про продаж або закриття заводу, підкреслив його вагу у вітчизняному оборонно-промисловому комплексі. Але ошукані корабели вимагали вирішення більш буденних і конкретних питань. 61-й завод повинен з іншого боку працювати на обороноздатність, на військово. Все ждут от вас одного ответа. Почему завод, государственный завод оборонного значения не работает? Почему работники завода с 2014 года, с ноября месяца, вообще не получают ни копейки денег? Роман Романов був призначений на посаду генерального директора державного концерну «Укроборонпром» близько 3 років тому. За кілька місяців, у листопаді 2014-го, ми мали змогу поспілкуватися з ним в його кабінеті. Цікаво, що тоді він хоч і нагадував постійно, що все вирішує уряд, і, зокрема, Міністерство оборони, але зізнавався, що і його структура має щось робити, в тому числі із заводом імені 61-го комунара. Наша задача – знайти
грамотный менеджмент, чтобы работал на заводе, первое, это задача Укроборонпрома, то есть, чтобы там был грамотный менеджер, раз, и чтобы этот завод был обеспечен заказами, все. Поставили, значит, грамотный менеджер уже все процессы сделает, которые нужны для того, чтобы это, потому что производственная площадка шикарная, да, и заказы. То есть наши заказы привести, наша задача помочь, если этот менеджер сам не может сделать, привести туда грамотные заказы. Вот это наша миссия. Сори, давайте говорить в каждой в разрезе своих компетенций. Что над первым, что над вторым, мы сейчас работаем. Іронія в тому, що саме тоді, коли Роман Романов анонсував безпрецедентну працездатність своєї команди і почав накопичуватися новий борг перед працівниками заводу імені 61-го комунара, час іде, світогляд змінюється. Схоже, що тепер керівник Укроборонпрому вже не вважає своїм функціональним обов'язком забезпечення ефективного менеджменту заводу і залучення замовлень. Та очікує нескінченних подяк за підписане ним звернення до уряду про повернення того, що заводчанам нахабно не заплатили за роботу з утримання крейсера. Укроборонпром не фінансується з бюджету, і деньги з бюджету не получає. Вона считає Укроборонпром, денег нету. Ви слышите или нет, о чому говорять? На счетах Укроборонпрома денег нет, не бывает, не получає деньги з бюджету. Ну, по-перше, це питання концерну Укроборонпром. Мені муж говорить, ти зря ходиш на роботу. Ну, говорить, все равно, ну, говорить, уволиться і уйти. А вдруг выборы будут какие-то. Вот мы ждем все, как бога, этих выборов. Ну, в принципе, багато про що говорять ці фрагменти, про що ми вже почали говорити з Миколою Яковичем. Тоді ж у серпні оголошували і Романов, і голова облдержадміністрації Олексій Савченко про плани зі створення військово-промислового парку на базі заводу. Як ви, в принципі, до такої ідеї ставитесь, і чи були якісь зрушення в цьому відношенні? Вони мали інвентаризацію провести, що таке? Я так думаю, що не так важливо, парк буде. Важливо, щоб була робота для працівників заводу. Ну, це презентувалося як новий проєкт, як можливість залучити туди більше підприємств на територію. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ні парку, ні конкретної роботи на підприємства, ні Кабінет міністрів, ні Укроборонпром як собственник на сьогоднішній день немає. Ніяких одних звершень по роботі. Хоча на заводі свій час було освоєно випуск корпусів БТРів успішно, більш того, признані як лучше качество по виконанню робіт на корпусах. На жаль, на сьогоднішній день нічого в цьому направленні не робиться. Я чув, що дуже мало було зроблено цих корпусів. Це з вини заводу чи з інших причин? Ну, 10 корпусів було зроблено, може не так швидко, як хотілося би, але нам прийшлося починати з нуля. Оснастки ніякої, це виготовлення оснастки, це теж серйозний продукт випуску. Для нас був новий, через те нам прийшлося часть цеха відділяти, там температурний режим повинен бути, ми ж і на це працювали. От цілий ряд перешкод, ну, на жаль, признане лучше качество, але на цьому і закінчилося. Ну, а ці корпуси хоча б пішли? Ні, забрали у нас, вони пішли на своєї роду достроєння, на комплектацію, це ж і машина, і ходова частина, і так далі, і так далі. Через це корпуса успішно забрали, от і на цьому все закінчилося. Але нових замовлень не було? А нових замовлень, да. А взагалі за минулий рік жодного замовлення не було на заводі? За 17-й? Ну, крім, за 17-й, ні. Тобто останні це військові кораблі, які ще... Ні, були на судоремонті у нас ряд, один із них залишився, тому що там корпус весь гнилий, там не ремонтувати, його треба нову підводну час робити. Так і залишилось, не залишилось за відсутності фінансування. На цьому загрузка підприємства закінчилася. Скільки сьогодні в штаті працівників? На сьогоднішній день 500
85 робітників заводу, а уволили... Тобто офіційно в штаті 585? Да, да. А у процентному відношенні скільки в виробничій частині, скільки... Ну, я зараз не готовий сказати. Ну, приблизно. Ну, приблизно, звісно, у нас робітників залишилось дуже мало. От, в основному керівники. От, ну, тут про це кажуть, що відсутність замовлень. Тому що робітник сидіти не буде. Він знайде собі роботу, хоча могли б, залишились патріоти, будемо так казати. І навіть і робітники, і керівники. Ну, тут багато кажуть за оптимізацію численності. Чисельності. А як її зробити? Це можна зробити тільки або з людьми розчитатись, віддати їхні за ту задовженість. От. Тому що по-другому, от люди звільнились, на сьогоднішній час більше 17 мільйонів звільнених повинні розрахуватись. А це ж по відношенню до них порушення закону. І саме головне, що порушує закон государство, на государственному підприємстві. Ну, що сказати за тоді частний? Підприємства. Є з кого брати пример. Там, приватне підприємство просто так стояти не може. Ну, да. Є приклади, на жаль, у Миколаєві теж є приклади. Правильно, тому що є собственник керівник, який думає, щоб його загрузити. Він заробляє якось чимось. А у нас, будемо говорити, держава не думає, щоб загрузити людей. Щоб люди нагадаємо працювали. Нашим глядачам, що це останнє державне суднобудівне підприємство в Україні. Миколаївський завод, більше вже нема. От. Держава якось поки що не зацікавлена, мабуть, у тому, що відбудовувати, будувати флот. А на що, якщо можете оцінити, здатний сьогодні завод і які замовлення виконувати? Ну, я вам скажу, багато розмов ходить навкруги цього підприємства. Завод перше, на що він здатний, займатися судоремонтом, раз. Займатися корпусами тих же БТРів, два. От, а паралельно. Якщо надумає наша держава думати за... Ми можемо і корпуса, за ті катера, які розмову сьогодні держава веде, у нас є прекрасний ДОП. Ті, які будуються якому... в Києві, тільки там поки що вміють будувати, мабуть. Так, да. У нас доки можна будувати, у нас рефрижератори, док стають і можна практично... І водо, і розмірами, і водозміщенням. Доки строїть, поки, допустим, не займаються стапелями. Ну, Херсонський завод спеціалізувався на будівництві доків. В Миколаєві, здається, чи було? Не робили? Було, виробили. Да, формували корпуси. І є така можливість, що у нас є 100-тонні крани, 50-тонні, які можуть секції подавати в док. І в доки теж формувати корпус. Було б бажання. Найкращий стапель зайнятий цим недобудованим рефрижератором. Да, це последній взагалі самий нічого, якась інформація про його долю. Ну, поки суди тривають. Ждемо. От, там же долги є перед заказчиком. Ну, там посередники вже скоріше. Да, там вже посередники цікаві. Була скоріше давно. Я так зрозумів, що там Андреєв був посередником у нього, ну, на сьогоднішній день. Ні, от посередника ні від кого мови нема. Хоча на той час можна було виставити штрафні санкції заказчику за те, що він не продовжує. Ну, в цей момент був упущений. На той час юридична служба була слаба, щоб можна було доказати. А він виграв Лондонський суд. І тепер висить домоклов меч. І виходить, що наше государство повинно задовженість перед ним, а не його перед государством. От, ну, на теперішній час ніхто не займається проблемами цього теж рефрижератора. Так він бідний. Уже скільки років? Під дощами. Трошки менше, ніж крейсер. Да. Років на 5, може менше. Стан основних конструкцій на стапелі, я пам'ятаю, ще кілька років тому говорили, що вже
небезпечні ці конструкції, їх треба навіть не ремонтувати, а... Ну, ви знаєте, це було зроблена перевірка стапелів, на моє бачення, з умислом, що наші стапеля не спроможні виконувати, точніше, не дають по заключенні комісії. Питання техніки безпеки вже не придатні, так? Хоча там досліджень до кінця, на мій погляд, до кінця дослідження не провелись, тому що там цілий ряд досліджень по часті фундаменту стапеля не проводилися. Ви сказали, що завод здатен займатися судноремонтом. В яких обсягах? Ну і основне питання, хто з кадрів основних залишився? Чи вистачить їх? Ну, чи є шанси ще повернутися? На сьогодні ДОК може виконувати свої функціональні обов'язанності. Тобто ДОК в повністю робочому стані? Ну, я не можу сказати на 100%, але на те, щоб він стояв, звісно, відповідний регламент роботи виконувати надано, потрібно на ДОК. Але він працездатний і може виконувати як судоремонт, так і формування корпусів на встроюючихся заказах. Тобто без залучення стапелів можна працювати? Так, да. Виконувати свої основні функціональні обов'язки завод може виконувати при наличі ДОК. Можливо, це були якісь політичні ігри чи навколо політичні, але періодично звучала пропозиція корвет добудовувати на вашому заводі. Чи наскільки це реально? Чи є у вас потужності? Ну, я так думаю, що потужності є добудовувати і корвет. Наскільки це буде дороге удовольствие тільки перевести його на наш завод? Я ж думаю, для того, щоб він в цех потрапив, ніхто ж не читав. Всі розмови ведуть навколо цього корвета. А хто посчитав, в яку ціну обійдеться доставка його на наш завод і... Ну, може, хтось вважає, що можна безкоштовно у вас його добудувати? Не треба трошки ні на обладнання. Ну, зараз безкоштовно, я так думаю, ніхто з працівників заводу безкоштовно працювати не буде. Ну, зараз же ж працюєте. Ну, так, да, зараз працюють тільки з той... Люди бояться, що якщо вони тільки покинуть екваторію, точніше, територію заводу, то за них забудуть і ніколи вони свої задовжності. Ну, вони переходять в другу чергу і... Можуть опинитися дійсно за бортом. Задовженість перед працівниками заводу є до 200 тисяч. По деяких фахівцях? Так, да, по деяких фахівцях є. І 160, і 200, і так далі. Через це люди і бояться покинути цей завод. Особливо пенсіонери, які розуміють, як тільки вони покинуть територію, за них забудуть. І забудуть і за їх задовженість. Ви наприкінці грудня, в останні дні минулого року, знов перекривали трасу над Орварівським мостом. Багато є тих, хто розуміє вас і співчуває, але багато тих, хто лається. Воно, в принципі, зрозуміло, що, можливо, напряму їх не стосується ця проблема, а... Ви користуєтесь цим як останньою можливістю про себе нагадати, я так розумію? Ну, дійсно, ви праві, що у нас не залишається, тому що ці бумаги, які от тут у мене є і зараз, я можу сказати, що ми за 2 роки більше 2000 разів зверталися до всіх структур нашого суду, нашої держави. На жаль, крім обіцянок, що будуть дивитися, роздивлятися і так далі, той же «Укроборонпром» і той же «Кабмін», реальних, конкретних, ні сроків про виплату задовженості, хоча обіцянки були до кінця 2017, до 2025, потім «Кабмін» до 2027. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день ні конкретних сроків по виплаті нічого немає.
Це, через це люди вже не вірять нікому. От, і ви вимушені приймати крайні міри. Я розумію тих людей, які в Миколаєві не, ну, виражають своє не... Котрим ви труднощі додаткові створюєте. Тому що ну, я цих людей, я теж гаражанин, розумію, що їм не можуть вони і приїхати з Варварівки, і цілий ряд транспорту, який стояв і за Варварівкою, і за селяни. От. Я їм можу виразити тільки співчуття. От. Ну, хай вони нас прощають. Ми не бачимо на сьогоднішній день других речагів, які можна було б включити, щоб люди добились своєї завдання. А реакцію якусь ви помітили після того, як перекривали? На жаль, другий раз, як перекрили, товариш Бонь прийшов до нас, постояв десь годину, навіть не... Заступник губернатора. Так, заступник губернатора. Даже не пообщався з людьми, розвернувся і поїхав. Отак реагує на наші акції. Ну, правда, на наші акції є реакції і Кабміну, і є Укроборонпрома. Угу. Ну, що ж, вони пишуть те, що писали раніше, що вони займаються, а конкретики – ні по виплаті задовженості, по зарплаті, ні по загрузці. У нас на сьогоднішній день немає. Ну, дуже показовий був документ від Міністерства оборони після того, як... Якщо не помиляюсь, ну, такий прем'єр-міністр туди переправляв, ну і той же Романов туди документи відправляв ще в вересні, ну, в серпні-вересні, щодо повернення боргів за обслуговування крейсера. Міністерство оборони відповіло, десь, здається, в грудні, що воно не зацікавлене, тобто немає сенсу добудовувати крейсер таким чином у малоруки. Виходить, що ці роки, поки його утримували в більш-менш якомусь нормальному стані, щоб там це не знило, то... Це ви робили просто так, за власним бажанням, так? Ну, в мене є, наприклад, відповідь заступника міністра економічного розвитку, де до Мінекономрозвитку і Державного концерну «Укроборонпром» звернулись наші депутати Жолобецький та Бриченко. От. Протоколом зазначеної наради концерну доручено надати 10-денний термін згаданим народним депутатам стратегію розвитку ДП «Миколаївський суднобудівний завод». Також, згідно з цим протоколом, утворено робочу групу, комісію під головування концерну з метою вирішення питань підприємства, зокрема, демілітаризації та можливої реалізації ракетного кереження і погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. До участі у робочій групі концерн залучив представників секретаріату Кабінету міністрів України, Міноборони, Генштабу Збройних сил України, Мінекономіки і розвитку, Міністерства Мінфіну, Ради національної безпеки і оборони України. За результатами роботи зазначеної групи підготовлений проект постанови Кабінету міністрів України. От, питання недобудованого ракетно-кресного проекту 1164. Далі проект постанови. Проектом постанови, зокрема, передбачається здійснити демілітаризацію ракетного крейсера та внесення пропозицій щодо його реалізації. Кошти, отримані для реалізації, першочергово направити на погашення заборгованості по заробітній платі перед працівниками ДП «Миколаївський суднобудівний завод». Миколай, менше хвилини у нас до кінця результату. Ні дати, ні. І так, ми в курсі будемо думати, так? Да. Крім того, на засіданні Кабінету міністрів України від 13.12.2017 доручено концерну вжити невідкладних заходів щодо погашення заборгованості з виплати заробітної плати працівникам заводу до 25.12. Ну, далі все по колу. Да. Далі, на жаль, і на сьогоднішній день конкретно. 30 срок. Секунд залишається. Що ще, можливо, ви не робили? Що можете зробити? Ой, я вже, чесно вам сказати, не знаю, що ми ще не робили. Ну, працівники заводу наскільки настроєні, що зараз управляти практично ними не можна. Не знаю, от 9 числа збираємося на правком і буде прийматися рішення представниками трудових колективів. Я так думаю, що
на цьому не зупиняться і продовжуватися буде, якщо найближчий час не будуть конкретні сроки дані по заборгованості, то, мабуть, колектив буде продовжувати. Дякую. Можливо, все ж таки після новорічних різдвяних свят хтось там в уряді згадає про те, що є така проблема невирішена і якось почне рухатися. Я бажаю, щоб все ж таки проблеми заводчан були якось вирішені. Бажаю радості більше у новому році всім нашим глядачам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимо.